Другобич оговтується після негоди. Буревій наробив чимало клопотів. Пік його припав у ніч з неділі на понеділок. Сильний вітер валив дерева, руйнував дахи та обривав електромережі. Другобичани кажуть, навіть і не пам'ятають, щоб колись таке й було. Був настільки сильний вітер, так все дуло, що от того якогось специфічного гуркоту важко було розрізнити, що це покрівлю зірвало. Ну і не могли подумати, бо будинок новий. Вітер наробив багато шкоди. У мене, у батьків, там вагонку позривало з хати, у сусідів шифер здерло з даху. Світла немає вже другий день. В результаті буревії у Другобичі на 10 вулицях обірвало лінії електромереж. З корінням повирвало близько 20 дерев. Без дахів залишились 16 будинків. Це й приватні садиби, і багатоповерхівки. Знесло повністю дах по Франка 126. Там такий одноповерховий будинок, ну, дві чи три квартири там. І знесло майже цілий дах по Трускавецькій 42. Окрім того, по вулиці Шептицького 16/1, це будинок новий, начебто недавно побудований, але там теж знесло велику частину даху, по суті, над одним стояком зверху були знесені цей металеве покриття разом з елементами дерев'яної самої конструкції. Окрім того, по Тернавського вулиці, там такий будинок, такий історичний, такий гостроверхий, теж частину даху знесло. Сильні пориви вітру зруйнували дахи не лише житлових будинків, а й в медичних та освітніх закладах. Так вітер пошкодив дах у дитячій та інфекційній лікарні, а також у 5 садочках та 5 школах Другобича. Маємо наслідки, особливо в загальноосвітніх закладах, такі як номер 8, зняло покрівлю даху, ліцей номер 3 зняло частину даху, ліцей номер 2 – пошкоджений дах над спортивним залом. Але основний удар стихія у нас, основні пошкодження у нас були по дошкільній освіті, тобто по садочках. Насамперед, це садочок номер 19 зняло дуже велику частину даху, по садочку номер 6 зняло частину шиферу. По садочку номер 27 було завалено дерево, дуже велика ялина, але ми це вже ліквідували. По садочку номер 26 і по всіх садочках стебника було пошкоджено лінії електропередачі, але за 4 години це електропостачання було відновлено. У відділі освіти додають, наслідки негоди по школах і садочках майже ліквідували, тому усі освітні заклади Другобича відкриті і працюють. Ця негода показала, що ми маємо певну проблему дахів. І на 4 дахи разом з головою міста ми от сиділи. Ми зараз опрацюємо то питання, щоб зробити капітальні ремонти цих дахів. Трубицькі надзвичайники і комунальники і надалі посилено працюють над ліквідацією негоди. Наразі суму збитків Другобичі підраховують. Ми не змогли так підрахувати точно. Та ми фактично зараз діємо по принципу, якому от є бригади, є хто буде робити, є кошторис, і ми під цей кошторис виділяємо кошти або з резервного фонду, або з матеріального резерву даємо матеріали. По цілому місту вже вдалося прибрати усі поламані дерева та майже у всіх будинках відновити електропостачання. Щодо ремонту пошкоджених дахів, то його планують завершити уже до кінця тижня.